І зараз ми вже готові поспілкуватися з Василем Турківим і дізнатися, що саме зараз обговорюють здебільшого у соцмережах. Василь, слухаємо тебе. Привіт ще раз. Знаєш, от в соцмережах складається таке враження, от що більше обговорюють не сам матч, а протистояння двох рідних братів. Ось, власне, друга гра Євро-2016, і ось такі вже емоції, такі от гострі протистояння з перечинкою. Власне, брат на брата пішов, можна сказати, такі біблійні мотиви. Сподіваємося, все складеться набагато краще у цих хлопців, ніж у Каїна та Авеля. Нам відомі випадки все-таки, що на Євро грали і брати, правда, вони грали за одну і ту ж саму команду. Це, власне, і Кумани, Ковачі, Невіли, Дебури, а що брали в різних командах, справді, це вже новинка. Можете собі тільки уявити, які емоції зараз переповнюють цих двох футболістів, Граніта та Уанда. Зашкалюють, власне, молодший з них, швейцарський Джака, напередодні гри звернувся до свого албанського побратима із ось таким ось посланням. Прошу його послухати і подивитися. Мій брате, ми з тобою завжди разом. Хай там що. Сьогодні вперше, коли ми зустрінемось на полі як суперники. Сподіваюсь, що це востаннє, коли ми опинились по різні боки барикад. Давай покажемо світу, що навіть попри статус суперництва, наш зв'язок дуже міцний. Матч триває 90 хвилин, а братерство назавжди. Бажаю тобі здоров'я та удачі. І пам'ятай, ти завжди будеш для мене прикладом. Навіть трішки розчулитись можна. Ось така вона сила братської крові. У мене лише одне питання, за кого буде в цьому матчі вболівати їхня мама. Ну, і, до речі, Граніт зізнався в соцмережі також, що відчуває впевненість перед цим поєдинком. Він вже забивав два м'ячі у ворота Албанії. Щоправда, зізнавався також, що друзі жартома радять йому цього дня не забивати, аби не посваритись з братом. В принципі, фаворитом у цій грі всі визнають беззаперечним Швейцарію. Проте, знаменитий Ерік Кантона сказав своє слово, мовляв, не списуйте з рахунків збірну Албанії. І, власне, у притаманній собі брутальній манері він вирішив заступитися за збірну Албанії і вправити мізки всім невіруючим. Далі пряма мова. Yesterday I found an article in the paper. Недавно прочитав, що найбільший банк у світі клав список вірогідних переможців Євро-2016. Франція на першому місці. 26% на виграш. Албанія – остання у списку. У неї 0%. Це якась дурість. Хочеться дати комусь копняка. Яке право хтось має відбирати, бодай, найменший шанс на перемогу? Візьміть Грецію у 2004-му. У неї теж не було шансів на виграш. Данія у 92-му. А як щодо Лестера, який цього року виграв прем'єр-лігу? Я даю Албанії шанс виграти трофей. І Ісландії теж. Футбол – це не лише цифри і статистика. Такий от крикливий, проте справедливий Ерік Кантона з ним, власне, не посперечається. Що, власне, Андрію, ти думаєш з цього приводу? Я згоден абсолютно з Кантоною, але місце от для того, аби чарувати, ми відводимо збірні України, то місце, яке посідала там колись Данія, Греція, ми хотіли б, щоб зараз це була якраз наша збірна, яка завтра стартуватиме на Євро-2016. В продовження футбольної теми, футбольні новини, і одразу по завершенню залишайтеся з нами, тому що ми вже будемо впритул наближатися до самого матчу Албанії та Швейцарії, говорити вже будемо про склади команд.